Леся Забуранна, будь ласка, ви як представник влади, ви сьогодні будете, я так розумію, за всіх віддуватися, принаймні, у першій частині. От що би ви могли сказати, як саме представник монобільшості? Достатньо підготувались до ковіду? Ну, давайте так, почнемо з того. Власне кажучи, уже пан Степанов зазначив, я підтримую те, що були введені жорсткі карантинні обмеження на початку. В той же час, зараз ми вже говорили колись з вами на програмі, я схильна до адаптивного карантину і, можливо, якоїсь підвищеної відповідальності за порушення тих правил, які існують. Я абсолютно погоджуюсь з паном Степаном, я це спостерігала в бюджетному комітеті, коли ми потребували велику суму коштів, яка, власне, і була виділена саме на оснащення лабораторій, на фактично зруйновану в цій контексті інфраструктуру. В той же час, також скажу позитивний момент, який сьогодні не згадувався, Міністерство охорони здоров'я ініціювало паралельно такі превентивні заходи, як в тому числі купівлю ШВЛ-апаратів, знову ж таки підтримку лікарів і так далі. Але ж ми постійно чуємо, що ШВЛів не вистачає, кисню не вистачає. Давайте будемо говорити статистичними даними. На сьогоднішній день, якщо мені не зраджує пам'ять, завантаженість ШВЛів, слава Богу, складає близько 10%. А з киснем? 10%. Що стосується кисня, так, є певні проблеми, які, наскільки, знову ж таки, ми відслідковуємо, уряд активно, Міністерство охорони здоров'я залучено і вирішує ці проблеми. Тому, безумовно, я погоджуюсь, що оптимізму мало, тому що ми бачимо динаміку зростання захворюваності, але в той же час ми бачимо системну роботу і уряду, і парламенту, все ж таки, щодо підтримки цієї галузі. Звичайно, потрібно ще багато працювати. Звичайно, ми повинні, ми сьогодні обговорювали також на ефірах, звернути увагу і нарешті почати підтримувати наших медиків, а не робити так, як було... Так, може, все ж таки, не треба було на дороги гроші забирати з фонду? Знаєте, можна я прокоментую про дороги? Нам всі закидають про дороги. Так от, я хочу, щоб всі шановні глядачі знали одну таку просту істину. Коли було подано законопроект щодо розширення цільового призначення фонду COVID, в тому числі на дороги, вони були підтримані 331 голосом всіх представників усіх фракцій, які сьогодні... Вже Батьківщина. Ми точно не на дороги деньги виділяли. Розширення? Я зараз вам зачитаю номер... Ні, подождите, то, що там був цей пункт, ми знали. Так. Ну, ми ж ще ж как-то на совість понадіялись. Ні, колега, ми задали вам вопрос. А що це таке? А ви сказали, це на всякий случай. А як вийшло, що на всякий случай сработало? На всякий случай сработало. А медикам гроші? Не хватає. Справа вот в тому, так і получилось, ні, медикам тип, дивіться, знову ж таки, давайте я буду вам відповідати, не надо нас по делу брати, буду я вас відповідати чітко на поставлене вами запитання. Абсолютно всі ті ініціативи, всі постанови Кабінету міністрів, які стосувалися підтримки медиків, були задоволені в повному обсязі. Я думаю, що пан Степанов... А ви лікарів запитаєте? Давайте, власне, ви з лікарями спілкуєтесь? Давайте ми послухаємо зараз з міністром. Пані Марія, пані Марія, я вас дуже прошу, давайте ми все ж таки спитаємо про гроші у міністра. Декілька запитань до вас. Перше, скільки буде коштувати Україні друга хвиля коронавірусу? Чи є у нас на це гроші? І друге запитання, чи дійсно ми забезпечені апаратами ШВЛ? Чи дійсно міста забезпечені киснем? Бо заявляли, що там на 2 тижні позалишалося в лікарнях. Чи в цьому потреба наших медичних закладів забезпечена? Вам слово. В нас апаратів ШВЛ зараз використовується 8% від загальної кількості. Більше біля 4300 апаратів штучної вентиляції легень. Сьогодні на ранок задіяно 411 апаратів штучної вентиляції легень. Я думаю, що треба вже припиняти ці розмови, що в нас не вистачає апаратів штучної вентиляції легень. Наступне, те, що стосується кисню. У нас в країні на сьогоднішній день є 16 компаній, які постачають медичний кисень, саме медичний кисень. Окрім того, нами була видана ліцензія на медичний кисень компанії «Карпат Єврохім». Ще була в 30 квітня, вони звернулися, і 7 травня вони отримали. Вчора там почали розповсюджувати фейки, що нібито ми півроку не видаємо одеському припортовому заводу, якимось одеським компаніям, ліцензію на кисень, так я можу сказати, що
Одна компанія звернулася до нас 7 жовтня, тобто позавчора. А Одеський припортовий завод, я навіть сьогодні розмовляв з директором, з виконуючим обов'язки директора, вони не звертали ще, планують звернутися, і їм надається допомога. Тобто по зверненню, я думаю, за тиждень і одної і іншої компанії будуть видані кисень. У нас немає проблеми з киснем на сьогоднішній день з точки зору поставки і постачання кисню. Окрім того, ми сьогодні прийняли на уряду постанову, виділили 572 мільйона гривень, які піде як субвенція в регіони для саме для розводки кисню, централізованої розводки кисню в лікарнях і, окрім того, покупки кисневих концентраторів. Чому раніше? І, окрім того, ми отримали за міжнародними нашими контрактами 150 кисневих концентраторів, які в понеділок вже будуть і будуть розвезені по Україні.